Вони невибагливі до умов життя, полюбляють і комунальні підвали, і приватні пивниці, за що рами тисячі років еволюції та надзвичайна живучість. Проте від сьогодні у місті їм оголосили бій. Це є зерно, протравлене зерно на бродівіті. Воно є менш токсичне для свійських тварин, а токсичне для мишовидних гризунів. Щоб зерно насичилось токсинами, смертельну принаду готують і фасують заздалегідь. Із розрахунку один пакетик на одного пацюка. Наприклад, я тут кину 6 кульочків. О, а як і ще кидаємо смерть щурам. Ще такі цукорки маємо, кидаємо. О, а як якісь такі величезні, робимо порохові площадки, щоб видно, як щур летить, як він прилетить через ту муку, то видно вже цей. Що там щуріє. І чути ще від запаху. Заходити в підвал, зразу чути щурячий цей запах. Дератизацію у Львові проводять двічі на рік. Навесні, коли гризуни активно розмножуються, і восени, коли у трубах з'являється тепло і пацюки переселяються ближче до наших помешкань. Пані Галина щоночі чує, як пацюки гризуть підлогу в її квартирі. Тут гризе, і тут в кімнаті гризе. Прямо вночі просипаюся і так постукаю ногами, щоб воно не гризло. Про знищення щурів у цьому і в решті комунальних будинків подбають у ЛКП. В нас заключений договор з санепідемстанцією. Кожен місяць ми їм перераховуємо 1080 гривень. Воно вкладено офіційно, закладено в карплату. Так. У службі дезінфекції заспокоюють львів'ян. Отруту вибирали так, щоб не зашкодити людям чи домашнім тваринам. Щоб втравити людину, наприклад, щоб з тим ядом, то потрібно 200 грам чистого яду. А тут є. Якщо взяти на кілограм, ми даємо 20 мілілітрів, то від цього, навіть ми з'їли б то зерно, то ми б це не отравили. Навіть. Чесно я вам говорю, якщо б, а ніхто не буде, яка людина буде їсти, давайте будемо розказувати, чи собака буде їсти це зерно. Труїтимуть щурів у Львові до 25 жовтня. Для цього по місту використають кількасот кілограмів отруєного зерна. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.